Господу помолимо. Господь наш Ісус Христос, який з божественної своєї благодаті, дару і влади, надав святим своїм ученикам і апостолам владу прощати і відпускати гріхи людські, сказав їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах. Від них і нам наданою наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду вікторії в усьому, в чому вона, як людина, згрішила перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходилася під клятвою чи відлученням архієрейським або ієрейським, або коли накликала прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпала чи клятву порушила, або іншими якими гріхами, як людина була зв'язана, але в них від щирого серця розкаялася, і всі ті гріхи та провини нехай відпустить їй». Начальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Новопредставленої Вікторії, а нас спаси і помилує, ви благий і людинолюбний. Все чесно. Проводимо в останню дорогу в вічність багатьох найбільш достойних, найбільш гідних, найбільш люблячих і патріотичних синів і дочок України. І розуміємо, що смерть не обирає, не бере до уваги якісь життєві заслуги людини, її спосіб життя. Смерть приходить, і ми з цим не можемо нічого зробити. Чи то страшна хвороба, чи обстріл, чи нещасний випадок. Але приходить момент, і ми втрачаємо безпосередній живий зв'язок із людиною, розлучаємося. Але Церква дає нам надію на те, що у вічності, у блаженній вічності, до якої покликана кожна віруюча людина, ми матимемо змогу відновити це спілкування. І так само, як за життя, ми могли проявити увагу до людини, виказати свою любов, допомогти. Так само і в той блаженний час, після другого пришестя Господнього, ми будемо мати цю можливість. А зараз, дорогі браті і сестри, єдина можливість проявити свою шану і створити, як співаємо в церковних піснях, вічну пам'ять людині, проявити свою християнську людську любов – це наші благі справи на честь того, хто відійшов у вічність. Наша молитва за померлого і наше постійне пам'ятання, згадування. І ще крім того, дорогі браті і сестри, зважаючи на те, який зараз ми переживаємо час, гідне, достойне життя кожного із нас – це, мабуть, найкраще вшанування пам'яті того, хто відійшов у вічність через війну. Віримо, що молитва, спільна християнська молитва, яка зараз тут прозвучала, і яка, не сумніваюся, буде продовжувати звучати в оселях всіх тих, хто пам'ятають покійну новопредставлену Вікторію.